Травмовано 5 людей, 4 чоловіка та 1 жінка в результаті обстрілу Запоріжжя. Військові РФ завдали 5 ракетних ударів по місту близько 7 години ранку. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Унаслідок обстрілів в 9 багатоповерхівках вибиті вікна. Також пошкоджено будинки в приватному секторі, зазначив секретар міської ради Анатолій Куртєв. На місцях події працюють оперативні та рятувальні служби. Ми чули перші діти біля нас. Ну і потім десь ще 5-6, ну 6-6, мабуть. Почали збиратися, мама на роботу вийшла, телефонуємо, вона трубку не бере, ну одразу починаю, думаю, може десь тут щось. Благо, все добре було. Живі, і хорошо. Почали одразу швидко збиратися, тому що мама вийшла, знала, що вона на вулиці. Коти, собаки одразу під ванну побігали. А ми одразу збиратися з чоловіком, з татом, спустилися сюди. Поки що дали утікло, ото все. Зараз будемо балконом щось робити. Дома громко було, дуже страшно було, ну, вилітало все, і бутилки з бутилок, і бутилки політали. У мене бутилки так стоять, роби на подоконнику. Всі політали, і жалюзі позлітали. В общем, дуже, дуже громко, дуже страшно. Нам же ж нема де ховатися, нам же ж, у нас же ж нема, поблизу нема ніякої. Ні убіжищів, нікуди. В коридорі заховалися і сиділи в коридорі. Саме оце перша була, як приліт був, саме перший. Тільки оце написали, що летить ракета «Іскандер» чи яка саме перша. Ми ще не встигли, тільки прочитали, не встигли навіть заховатися в коридорі, як ми вже, вона бахнула, і ми в коридори бігом, а потім вже всі остальні оце чули. Ну дуже оце перша, це ж коридор. І дзвонилися, сусіди бачилися. Сразу ж сюди зустрічаються сусіди, що рідними, близькими, сусідами, всі здорові. Станом на зараз у нас є 5 постраждалих, один тяжкий, інший. Поки що немає який тип ракет, але відомо, що можливо це буде і кінжали, і хати. Спальна служба перевіряє всі, які постраждали будинки, бо багато є таких будинків, як і приватного сектору, так і багатоповерхового. Бо немає прямих влучень, слава Богу, в будинки самі, але є рядом, де якраз осколками були всі нанесені такі руйнування.